До автошколи можна не ходити. Через півтора місяця майбутні водії зможуть вивчати теорію самостійно. Зараз в автошколах на неї виділяють 64 години лекцій. А без свідоцтва про закінчення курсу не допускають до складання теоретичного іспиту в сервісних центрах. З кінця жовтня все зміниться. Навчання в автошколі стане необов'язковим. Що саме майбутні водії зможуть вивчати самостійно та чи можна повністю відмовитись від автошколи, розбиралася наша Ніколь Савченко. Марія до автошколи збирається вже кілька років. Про водіння мріє, але ще побоюється. Та й з часом біда. Дівчина розповідає, щодня їздить на роботу з іншого міста, а паралельно ще й навчається. Для автошколи поки що не вистачає місця у графіку. Хотіла б вивчати правила дорожнього руху самостійно. Вивчати з викладачем, це, мабуть, ефективно, я не заперечую, але все одно було б краще це робити, коли я маю час і коли мені зручно. І крім того, це в будь-якому разі просто начітка. Я думаю, більше роз'яснення я б могла отримати десь на практичних заняттях, тому для мене це взагалі ідеальний варіант. А ось Дмитра вже можна привітати з першим заняттям в автошколі. Чоловік років з 10 шукав час на нього. Про саму підготовку чув, але обрав лекції з досвідченим викладачем. Спробував сам вивчити ці правила, але виникали моменти, де я сам не розумів, треба було розтлумачення. І я звертався до людей, хто знає, до водіїв вже з правами, щоб вони мені розтлумачили. Тому що не завжди є об'ємне пояснення всіх правил. І не лише правил. При складанні теоретичного іспиту перевіряють не тільки знання ПДР. Серед екзаменаційних питань – етика водіння, основи безпеки дорожнього руху, будова транспортного засобу, медична підготовка. Без добре підкованих фахівців розібратися у цих тонкощах важко, запевняють в автошколі. Люди стикаються з цим щодня. Вони можуть розповісти дуже багато якихось ситуацій, які людина, котра навчається самостійно, вона ніколи не була в цих дорожніх ситуаціях. Тобто вона не може їх собі в голові уявити. А коли це викладач малює, креслить, розповідає, показує на практиці, можливо, якісь там машинки виставляє, можливо, якось якісь фото, відеоматеріали, пояснюючи це самостійно, ось тут людина буде краще. Та як кому зручніше вивчати теорію з викладачем чи без, скоро майбутні водії зможуть вирішувати самостійно. Був прийнятий законопроект, який передбачає, що з 29 жовтня набере він чинності і буде передбачена самопідготовка. Самопідготовка – це значить те, що особа зможе на вибір вибирати самостійно або опановувати теоретичний курс самостійно, або звернутися все ж таки до акредитованого навчального закладу. Вивчати самостійно майбутні водії зможуть лише теорію. А ось вчитись керувати автівкою дозволено тільки під наглядом кваліфікованого інструктора. Без свідоцтва про успішне проходження відповідного курсу кандидатів у водії не допустять до складання іспиту в сервісному центрі. Раніше складали в навчальному закладі внутрішні, так названі іспити. Це був іспит теоретичний та іспит практичний. На сьогоднішній день внутрішній теоретичний іспит в закладі не потрібен, його відмінили. Залишився тільки внутрішній практичний іспит в закладі, після чого навчальний заклад видає свідоцтво про закінчення цього закладу, з яким особа вже має право звернутися до сервісного центру для складання відповідного іспиту та отримання посвідчення водія. На майбутніх водіїв чекають три іспити – один в автошколі та два у сервісному центрі. Для цього на Дніпропетровщині працюють понад 100 автошкіл та 9 територіальних сервісних центрів. Та поки що ні перші, ні другі не знають, як саме проходитиме іспит для тих, хто обере самопідготовку з теорії. Детальну інструкцію уряд повідомить впродовж кількох місяців. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».